вхід, бачите, домашній халаток, дрес-код. Тобто це ми, працівники театру, будемо святкувати свої іменини і запрошуємо в найпотаємніші куточки в театр. Можна буде розважатися, слухати музику, спілкуватися з акторами, з працівниками нашого театру. В 12-й годині, власне, коли і починається День театру, буде флешмоб. Ми намагалися охопити всі локації, всі театральні майданчики, які є в театрі. З першої до другої, такі, бачите, екзерсиси від Держпільського і Гладковського на сцені театру. Це така святая святих, як ми кажемо. І, власне, там і ви, і глядачі будуть мати можливість повправлятися в майстерності актора. З другої до третьої в нас буде локація «Сцена-підвал». І буде відбуватися якісь шматки з Юрієм Андруховичем. Він буде читати із «Гамлета», і ще щось, якісь сюрпризи, які він придумав. І будуть, звичайно, теж брати участь і оркестр нашого театру, і актори нашого театру.